Вітаю, це актуальне інтерв'ю. Сьогодні в нашій студії виконуючий обов'язки директора закарпатської філії ТОВ «Газмережі України» Андрій Мицик. Вітаю. Вітаю вас. Півроку тому, приблизно на початку року, з'явилася інформація про те, що закарпатські газовики зараз під опікою держави. Так, прощаємося з назвою «Закарпатгаз», тобто і назва нова, і реквізити для оплати послуг нові. Що ще змінилося для споживачів? І як цей перехідний період ви оцінюєте? Чи вдалося закарпатцям перелаштуватися до нових умов? Насправді змін не так багато, я хочу зазначити. Насамперед, ми дійсно під опікою держави. На цей момент закарпатська філія є складовою газорозподільчих мереж України, яка входить в національну акціонерну компанію НАК «Нафтогаз України». Тому це перші зміни, які відбулися. Особові рахунки по споживачах, що юридичні особи, так і фізичні особи, залишилися незмінними. Ви дійсно правильно підмітили, реквізити змінилися, оскільки ми зараз обслуговуємося в державному Ощадбанку. Проте це мінімальні зміни для споживачів, які відбулися. Люди швидко переорієнтувалися на особисті кабінети. Ми інформуємо про ці зміни на наших соціальних мережах, сторінках. Тариф залишився незмінним. Він залишився на рівні 2 гривні 38 копійок з ПДВ. Тобто і такий буде протягом цього 2024 року. Пане Андрію, поясніть, за що, власне, відповідає ваше підприємство і що включає оця вартість платіжки за розподіл, за доставку газу? Закарпатська філія, вона отримала ліцензію НКРЕКП на розподіл природнього газу 27 грудня 2023 року, згідно відповідної постанови, і ліцензію на розподіл природнього газу. Тобто газ має декілька складових – це розподіл газу, це сама вартість газу. Закарпатська філія – це 7500 кілометрів газопроводів розподільних високого, низького, середнього тиску, більше, ніж 700 одиниць обладнання газорозподільних шаф, систем електрохімзахисту, газопроводи, що йдуть по вулицях, газопроводи води. Тобто це складна інженерна система, яка працює для того, щоб кожен споживач області, де є газові мережі, мав газ. За цим всім стоїть колектив з 1100 чоловік, тобто це досить великий колектив, який в нас є. Він складається з філія, має в собі в складі своєму 5 виробничих управлінь. Це територіально Виноградів, Хуст, Ужгород, Мукачево і Свалява. І плата за розподіл – це, скажімо так, коли людина зранку просинається і включає газ, за цим відбувається праця цілодобово працівників, як і аварійних служб, так і експлуатаційних служб, які 24/7 забезпечують роботу, справність цієї системи, газорозподільної системи. Тобто у разі будь-яких негараздів, поломок і так далі, ваші працівники виїжджають безпосередньо на локацію, займаються ремонтними роботами, і це безкоштовно для споживачів, так? Роботи, пов'язані з ліквідацією аварій, викликами і так далі, включаються в структуру тарифу і передбачаються як безкоштовні. Тобто на території області працює цілодобово 11 аварійних бригад, які приймають виклики від населення, незалежності, де відбувається витік чи підозра на витік природнього газу. Тобто цілодобово диспетчера приймають заявки, і аварійні служби працюють саме 24/7. Пане Андрію, от саме витік або підозра на витік – це, напевно, найбільш популярні причини виїзду ваших бригад. Що ще можемо також відзначити от серед таких найбільш поширених? Ну, насамперед, якщо говорити про аварійні виклики, це все, що ви назвали виклик або підозра на виклик по витоку газу. Крім того, є великий об'єм роботи, який є в підпорядкуванні експлуатаційних напрямків. Це обслуговування системи, це робота по метрології. Тобто, якщо брати нашу область, у нас побутових споживачів є 278 тисяч, юридичних осіб більше 4 тисяч. Є певні вимоги до вузлів обліку, до їхньої періодичності повірки і так далі. І це великий об'єм роботи теж, яким займається наше підприємство в цілому. Ви назвали серйозну цифру, тобто протяжність цих мереж досить суттєва. І за цей рік уже є інформація, що близько 50 витоків газу на підземних газопроводах було зафіксовано. Розкажіть про ці мережі, наскільки вони старі, наскільки вони, можливо, навпаки, сучасні і якого обслуговування потребують?
Перші газопроводи на території області були побудовані в 70-х роках, тобто це вже 50 років історія. До речі, в наступному 25-му році буде 50 років від моменту створення АТ «Закарпатгазу», закарпатської філії, тобто початку газорозподілу на території області. Тому ці газопроводи були прокладені в різний спосіб, різними методами, різними підрядними фірмами. На жаль, їхня якість прокладання є різна, тому витоки вони є. Ми їх стараємося мінімізовувати, для того є планові попереджувальні роботи, обстеження, комплексні приладові. І показник 51 витік, який дійсно зафіксований по результатах роботи цих 6 місяців, не таке критичне число. Ці витоки, звичайно, усуваються зразу, якщо на це є технологічна можливість. Якщо вимагається зупинка певної ділянки газопроводу, то це йдуть тоді планові роботи, спочатку локалізація витоку різними методами, а далі вже проводяться ремонтні роботи. В цілому, там, де прокладали газопроводи організації будівельно-монтажні, які мали відповідні дозвола і ліцензії, це є краща ситуація. Там, де газопроводи прокладали з силами народними і так далі, тобто там стан мереж є гірший. З 90-х років активно почали будувати поліетиленові газопроводи, тобто вони не піддаються корозійним впливам, корозійним пошкодженням, по них є проблематики менше. Можливо, є якась така карта, тобто в яких районах ми маємо найбільш застарілу інфраструктуру? В принципі, забудовувалися мережі рівномірно. Говорити про те, що найгірший стан мереж в Хустському чи в Мукачівському районі немає. Якщо дивитися аналітику, то в принципі рівномірне розподілення викликів є фактично по області. Готуємося до зими, так, прогнозуємо таку не дуже позитивну картину стосовно вимкнення електроенергії, наявності електроенергії. Розкажіть, наскільки ваша робота залежить саме від цього фактору і чи готові ви, в принципі, до безперебійного газопостачання впродовж опалювального сезону? Газорозподільна мережа працює фактично без потреб великих електричної енергії, тобто газ надходить в газорозподільну мережу від системи магістральних газопроводів, які теж працюють від компресорних установок, джерелом яких є природній газ, для того, щоб вони працювали і компримували газ до відповідного значення. Таким чином, газорозподільна мережа не настільки залежить від перебоїв електричної енергії, тобто пониження тиску для споживача відбувається без електричної енергії. І короткострокові відключення, середньострокові відключення електроенергії, по великому рахунку, мінімальний вплив може бути на вузлах обліку газу, де відбувається потреба в цій електричній енергії. Але всі ці вузли обліку газу мають резервні джерела живлення, тобто акумуляторні батареї, і тут ризиків немає. Єдиний ризик – це у споживача, там, де стоять сучасні прилади газові, там потрібна електрична енергія. А так, незважаючи на відсутність електроенергії, газ в людей буде, і ризиків тут не бачу. Хотів би додати, що наша філія активно зараз співпрацює з військовою адміністрацією, з головою. Ми хочемо допомогти мешканцям області мати електричну енергію, і активно зараз напрацьовується програма встановлення газопоршневих генераторів. Тобто спільно з «Закарпаттяобленерго» пропрацьовано із владою, обласною державною адміністрацією, пропрацьовано локації, де є перетини газових мереж, електричних мереж. І ми з кожним представником бізнесу чи громадою обговорюємо ці речі, і напрацювання певні є там по Сваляві, по Ужгороду, по Воловцю, де ми допоможемо зменшити вплив відсутності електричної енергії, в тому числі для споживача. Ми готові в найкоротші строки обговорювати і реалізовувати встановлення цих газогенераторних установок, щоб відключення електричної енергії для населення було не суттєве, менш суттєве. Пане Андрію, поясніть, як це працює? Тобто, завдяки чому вдасться досягти такого результату? Є інвестори, які мають виробництво і готові перетворювати природній газ в електричну енергію. Ставиться відповідної потужності газогенераторна установка, ми підводимо свої комунікації до неї, на цьому наша частина
роботи закінчена. Представники обленерго облаштовують передачу цієї електроенергії в свої мережі. Таким чином, чи окреме підприємство, чи окремий там кластер населеного пункту зможе мати електричну енергію в незалежності від ситуації, яка є по області. Активно тут не одну нараду вже була проведена у голови пана Микити, і ця робота продовжується. Наступна зустріч з інвесторами, з владою, з бізнесом запланована на наступний понеділок. А скільки таких пунктів прогнозовано можна встановити на Закарпатті? Загалом вільні потужності генерації, які ми напрацювали, це 150 мегаватт, це досить багато, де близько 70 локацій, де в нас є можливість і підвести газ, і мати мережі електричні. Не менш важливе стосовно підготовки до зими людський фактор. Чи не бракує працівників? Яка ситуація у вас? Знаємо про те, що працівники критичної інфраструктури заброньовані від мобілізації. Знаємо про те, що є вакансії, навіть у вас вільні. Розкажіть детальніше про це. Загалом у нас зараз працює на підприємстві більше тисячі чоловік. Вакансій є достатньо. Від початку року, від початку діяльності філії, ми працевлаштували 80 працівників нових, тобто це не тих, які працювали на попередньому підприємстві в ОТ «Закарпатгазі», а це тих, хто прийшов до нас ззовні. Частина цих людей також є внутрішньопереміщені особи, які приїхали там з Бахмута, з Сумської області, інших областей. Є теж спеціалісти і газовики, і не тільки, тобто у нас вакансій є достатньо, близько 100 одиниць є, ми постійно їх публікуємо на наших сторінках. Брали участь тут в ярмарку вакансій також. Ми можемо гарантувати стабільну виплату заробітної плати. Дійсно, ви правильно підмітили, ми являємося об'єктом критичної інфраструктури і в нас передбачено 100% бронювання на підприємстві. Тобто людина, яка працевлаштовується, вона має вжити заходів щодо оновлення даних військово-облікових документів. І якщо в неї з документами все в порядку, тобто вона оновила дані, вона попадає в списки на бронювання і протягом певного періоду часу отримує бронь там, від 3 до 6 місяців, і потім ці документи поновляються. Тобто бронь так дійсно є, тому що ми повинні забезпечувати людям подачу і розподіл природнього газу. Чи відчуваєте вдячність за свою роботу в плані вчасно сплачених платіжок? Яка ситуація з цим? Чи багато боргують закарпатці? Йдеться більше про побутових споживачів чи про промислові об'єкти? Що стосується оплати за розподіл природнього газу, юридичні особи платять справно. Тобто ми фактично, що державний сектор, що приватні юридичні особи, в рівень розрахунків є до 100%. Тут проблем ніяких немає, я вдячний їм за цю роботу, оскільки кожна гривня з розподілу – це кошти, які ми витрачаємо на підтримання системи в цілому. Що стосується побутових споживачів, то заборгованість за розподіл газу станом на кінець червня складає немало небагато 32 мільйони гривень. Для нас це суттєві кошти. Рівень розрахунків за розподіл є у відсотках від 90 до 95%. Це рівень розрахунків за розподіл. Але є категорія побутових споживачів, які не здійснили, наприклад, жодної оплати за розподіл газу від початку року. Загалом порядка 8% всіх споживачів побутових не здійснюють оплати, і суми заборгованості їхні ростуть. В силу певних причин є люди, які платять і привикли платити один раз за розподіл на рік, є люди, які забувають, є люди, які за кордоном, і ця інформація в соцмережах розганяється, що можна не платити за розподіл газу і так далі. Ми з ними всіма працюємо, тобто і нам кодекс газорозподільних систем дозволяє впливати на ці речі там шляхом припинення, обмеження розподілу природнього газу. Єдиний момент, коли можна не платити за розподіл газу, це якщо споживач напише заяву і на механічне від'єднання. В такому випадку від'єднується споживач від системи і плата за розподіл не буде стягуватися. В інших випадках споживач повинен платити згідно кодексу, згідно постанов за розподіл газу. Це означає, що ми в будь-який момент готові, навіть якщо він там місяць чи два не бере, наша система і наші працівники, які її обслуговують,
ми в будь-який момент готові відновити йому газопостачання. Не то, щоб відновити, а він може в своєму приватному будинку включити відповідні прилади, і газ там буде. От в тому вся суть стосовно оплат. Тому дякую кожній людині, яка є в області, яка справно платить, їх більше, їх 90%. По категорії населення ми ж маємо абонентську базу, фактично справно платять пенсіонери. Тобто кожен місяць вони справно платять по абонентських рахунках. Ми це бачимо, ми це аналізуємо. Комусь треба нагадувати, ми це робимо вчасно. Але для нас це важливо, тому що це є ті кошти, які ми потім витрачаємо на заробітну плату, на паливно-мастильні матеріали, на обслуговування газопроводів і так далі. Пане Андрію, вартість ваших робіт, вона незмінна, незалежно від сезону, так, незалежно від того, чи це промисловий об'єкт, чи це побутовий споживач, тобто вона фіксована. Часто зустрічаємо в інтернеті відгуки, так, скарги. Давайте вже поговоримо про те, що зустрічаємо серед людей, на що нарікають. Я не мешкаю в будинку, я не сплачую безпосередньо за газ, чому я маю платити за доставку газу, так? І щось таке. От розкажіть про цей механізм, ви трошки вже його описали, про те, що потрібно пройти оце від'єднання. Розкажіть, як це працює і чи це працює, бо справді багато людей зараз перебувають за кордоном, їхні будинки, до прикладу, просто простоюють, так? Газом вони не користуються, платіжки за доставку газу приходять в будь-якому випадку. Єдиний варіант – це я попередньому питанні відповідав, тобто споживач має право написати заяву на від'єднання від мереж газорозподільних. В такому випадку припиняється йому нарахування оплати за розподіл природного газу. Проте, якщо він надумає і захоче вернутися до газопостачання свого будинку, то є відповідна процедура відновлення газопостачання. В всіх інших випадках підстав для того, щоб не оплачувати за розподіл природного газу, немає. Так каже законодавство, так каже кодекс, і ми його дотримуємося. Яка вартість повторного під'єднання? І чи безкоштовним є від'єднання? Абсолютно правильно, що від'єднання є безкоштовне. А приєднання до газових мереж, тут треба дивитися конкретні випадки, тому що може бути лічильник протермінований, може за той час, що людина не буде проживати рік, два, три, потрібно обстежити мережі внутрішньобудинкові, в якому вони стані і так далі, чи не буде потребувати його система певної реконструкції чи заміни певних елементів розподільної мережі. Тому тут індивідуально. І таких заяв небагато. Є такі заяви одиночні, так, ми ці речі виконуємо, але їх загалом небагато. Окрім того, що потрібно вчасно сплачувати, оплачувати платіжки, так, потрібно ще і вчасно передавати показники лічильника. Більше того, дозволяти вашим спеціалістам проводити безпосередньо огляд цих лічильників. Так, як часто це проводиться, як переконатися, що ця людина справді працівник вашої установи? От які поради дасте тут? Кожен працівник закарпатської філії газмереж, він має відповідне посвідчення, воно номерне, він обов'язково повинен їх мати з собою. Загалом практика така, що до споживача ми приходимо не частіше, ніж один раз на півроку. Тобто є аналітична група, яка аналізує фактично всі категорії споживачів. Ми зараз говоримо про населення, про те, як вони передають показники і так далі, і так далі. На жаль, є така ситуація, як крадіжки газу. Вони існують по Закарпаттю. Зокрема, протягом цих 6 місяців ми виявили 12 несанкціонованих підключень поза вузлом обліку газу. Тому, скажу так, того, в кого нема проблем, він розуміє, що контролер прийде, зніме контрольний показник, і далі людина проблем не має. А там, де є певні моменти і втручання в роботу вузлів обліку газу, ми ці речі стараємося нашими спеціалістами виловлювати. Є відповідна процедура передачі лічильника газу на експертизу. Вона проводиться в нас, може проводитись в незалежній експертній організації. Якщо є втручання, а вони є різні, тобто ми йдемо вперед і вони йдуть вперед, на жаль, методи втручання на вузол обліку газу, в тому числі побутового споживача, вдосконалюються.
Тому наші такі дії, аналітична робота і виїзди до таких абонентів є, і ми цю роботу продовжуємо, оскільки ми розуміємо, що це є протиправно, насамперед це несе загрозу як і тих, для тих людей, які там проживають, тобто якість тих всяких несанкціонованих підключень є сумнівна, і ну, ми втрачаємо кошти, і держава теж. Тому ми з цим боремося, ми над цим працюємо і виявляємо такі факти. Наприклад, зокрема, з початку року загалом більше 800 є актів про порушення складено, які будуть відповідною комісією розглядатися на предмет втручання в засоби, вузли обліку газу. Пане Андрію, розкажіть трішки про внутрішні мережі багатоквартирних будинків. Знаємо, що там є свої особливості і стосовно обслуговування, і стосовно нарахування ціни. От. Загалом, з 18-го року, коли зона відповідальності наша перенеслася до першого відключаючого пристрою зовні будинку, з 18 по 24 рік, фактично 6 років, не здійснювалося обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. Загалом по області є 2445 будинків, багатоповерхових будинків, де є такі газові мережі. Ситуація змінилася в 2023 році, були відповідні постанови Міністерства енергетики, НКРЕКП, і починаючи з цього року ми почали дане технічне обслуговування цих багатоквартирних будинків. На цей рік заплановано обстеження 801 будинку внутрішньобудинкових систем газопостачання. На жаль, те, що наші спеціалісти роблять, картина невтішна. На цей момент обстежено більше 130 будинків, і ну, можете собі уявити, що ліквідовано 1250 витоків газу. Тобто це потенційні місця ризиків, які можуть бути і нещасні випадки, і так далі, і так далі. Тому на цей рік заплановано нам на обстеження 800 будинків. Нагляд за нашою діяльністю здійснює орган, який називається Держенергонагляд, тобто в них ці функції наглядові. Ми склали графіки обстежень на 5 років. Починаючи з цього року, це найстаріший фонд, там де житлові будинки побудовані якраз в 70-х роках, або ті будинки, які введені в експлуатацію недавно, але там були виклики до нашого підприємства. Таким чином ми почали з найгірших, якщо так можна сказати, будинків, де або вік, або виклики і стан будівництва мереж був незадовільний. От, ми ці роботи проводимо, є відповідні розцінки. Балансоутримувач може також заключити угоду з іншою організацією на обслуговування багатоквартирних будинків системи внутрішньобудинкового газопостачання, але він повинен нас про це попередити. В принципі, з розумінням на цей момент люди відносяться, особливо коли ми проводимо ці роботи і ці витоки виявляємо. Якихось там моментів там, чи агресії немає, є і голови ОСББ і так далі, які йдуть з нами на контакт, співпрацюють. Де потрібно, ми на певний період часу відключаємо будинок від газопостачання. Є такі будинки, де зовсім все добре, тобто витоків не виявлено, а є будинки, де, на жаль, витоків є багато. Тому ми цим займаємося, платіжки ми станом на цей момент ми їх не виставляли на оплату. Тобто ми поки що ці роботи виконуємо, тому що нас зобов'язали ці роботи виконувати, і відповідні інстанції контролюють проведення даних робіт. Пане Андрію, знаємо, що багато газових мереж, вони пролягають на приватних ділянках, на ділянках біля приватних будинків такі є випадки, на сільськогосподарських угіддях також. Тут є свої особливості в плані того, що можна, а що не можна робити тоді на цій території. Розкажіть трішки, наскільки це є проблемою для Закарпаття? От в цьому ракурсі що можете пояснити? Кожен розподільний газопровід має так звану охоронну зону. Вона є різна в залежності від класу, від діаметру газопроводу. І в межах цієї так полоси, назвемо, є певні обмеження і обтяження в використанні земельної ділянки. Тобто людині можна там садити однорічні насадження, можна садити там інші речі, але є ряд заборон щодо розміщення на цих земельних ділянках, наприклад,
будівель, споруд і інших речей. Маємо ситуацію по селу Заріччя не зовсім добру, оскільки десь неконтрольовано відбулася забудова земельних ділянок парниками, де вирощують сільськогосподарську продукцію. І ми фактично зараз не маємо доступу до наших мереж. Є регламентні роботи, які періодично проводяться на наших газопроводах. Такого доступу ми не маємо. Це не тільки Заріччя, це і інші є моменти. Тому ті, хто знають, вони дотримуються цих вимог і здійснюють свою діяльність в межах цих охоронних зон відповідно до закону і до правил. Відповідні звернення нами були теж написані до об'єднаної територіальної громади. Я надіюся те, що ми зустрінемося і будемо шукати спільні шляхи вирішення даної ситуації, як бути, бо питання не просте, а, я б сказав, дуже складне, оскільки ці процеси відбувалися неконтрольовано. Законодавчо не унормовано, я так розумію, бо по факту люди, мабуть, говорять про те, що це їхня власність, так, ця земельна ділянка, а ви зі свого боку потребуєте доступу до цих мереж. Ще раз кажу, що ці земельні ділянки, на них накладаються певні обмеження у використанні. Не більше, не менше, але ніякого вилучення не може бути земельної ділянки. Тобто мережа будувалася і для безпеки того ж самого, тої самої людини, яка проживає на тій земельній ділянці, краще, щоб вона дотримувалася тих правил щодо дій в межах охоронних зон розподільних газопроводів. Про які ще глобальні проблеми в плані вашої роботи можемо поговорити на завершення? Можливо, якісь рекомендації для наших глядачів стосовно того, як і собі себе убезпечити, і вам не ускладнювати роботу? Насамперед, я би хотів подякувати тим людям, які проживають на території області, які справно платять за газ, за розподіл газу, тобто дають нам можливість 24/7 надавати свої послуги на території області. Перемоги. Дякую. Дякую. Дуже дякую вам за розмову. Ви дивилися актуальне інтерв'ю. До побачення.